Бахмут – перше місто в області, де поліція перевіряє стан автошляхів. Що асфальт не пережив зими, помітно відразу. Старенька іномарка Юрія не витримує їзди по вибоїнах. Чоловік каже, менше благодив автівку, якби дороги ремонтували правильно. Тому що не можуть робити основання. Спочатку робити основання, а потім вже лужити асфальт. А в нас все наоборот. Відновити покриття комунальники таки взялись. Ями латають переважно там, де їздить громадський транспорт. Водії автобусів задоволені. Більш-менш нормально. Ремонт где-то требується, от із того, що ви бачите? Ні. Ну, може бути, где-то і требується, там, скажімо, повторастепенно. По головним, в основному, хорошо. Правоохоронці разом із представниками міськради та комунальниками проінспектували всі вулиці. Звертається увага в першу чергу на стан дорожнього покриття, на стан та наявність дорожніх знаків, та також на стан та наявність тротуарів, в яких умовах пішоходи перебувають. Недоліки таки знайшли та зафіксували у протоколі. Тепер чиновникам випишуть штраф у розмірі 1020 гривень та дадуть час все виправити. Якщо він сплине, а недоліки залишаться, винним доведеться платити ще 340 гривень. Окрім Бахмута, на таку інспекцію погодилися лише декілька міст, кажуть патрульні. Міськради Слов'янська, Краматорська, Дружківки та Костянтинівки показати свої дороги поки не готові. Олексій Куделя, Максим Запорожець, телеканал «Донбас».